про здоров'я, шановні краяни! У вас в гостях літературна спілка «Поділля» і я, її голова Ніна Качаровська. Літературна богема вважає жовтень місяцем Володимира Сідзинського. Народився він 8 жовтня, а 18 жовтня 1941 року каральні органи, радянські каральні органи, спалили його живцем по дорозі на каторгу. Були часи забуття, радянські часи забуття, але справжній талант ні вбити, ні спалити неможливо. Тому Володимир Сідзинський повернувся до нас своєю поезією, своїм надзвичайним життям, яке варте справжнього роману. Це поет, який міг би сам от себе засвітитися, для якого стан його духу – це самотність, труд, мовчання, для якого основним було святість слова та громадянська чеснота. Володимир Сідзинський навчає нас бути чесними самим собою. Саме йому я присвятила своє оповідання «Життя кольору Арнаутки». До речі, Володимир Сідзинський міг розшукати надзвичайно забуті лексеми, давно забуті, і дати їм друге життя. Я багатьох людей питала, що таке Арнаутка, але ні в словниках немає значення цього слова. Навіть люди старшого віку забули, що Арнаутка – це різновид пшениці, сорт пшениці. Життя кольору Арнаутки. В усі часи з'являються такі дослідники, які говорили, яке нам діло, як поет жив, важливо тільки те, що він створив. Все має значення, не тільки громадянське, але й особисте. Все допомагає нам не тільки сприймати поетичний мікросвіт, але й самого творця. Валерій Шевчук. Володя часто ловив себе на думці, що він до найменшої клітиночки свого єства є продовженням природи, довкілля, усіх стихій. Всесвіт сприймався ним якось із середини, а інколи відчував, наче він і матінка природа прискіпливо споглядають одне одного, що взаємодія і взаємодоповнення тривають безперервно. Буйноцвіття землі, всі кольори небесного безмеж'я, океанний вир води, усе створене людиною і природою, і він в усьому. І звідкись прийшов сюди, аби осягнути вічність і навіки залишитися в ній, давши всьому своє бачення і трактування. Тисячі уст живих шепчуть мені одно, як повно кругом солодкої тайни. Вже котру годину торує він шлях до батьківської хати. Польові стежки змінюють одна одну, втікаючи від нього, чи несподівано обриваються. А він бережить безкінечні спогади свого 34-річного життя. Що там? Чимало всього. Маянів, де з'явився на світ, Маломолинці, де батько служив при церкві, Лянськорунь, звідки подався до Тиврова навчатися священницькому факу. Там, на рідній межі, Волині дрімливої і України Подільської, як чарувала мене, як звала краса моєї землі. І улюблений Кам'янець, куди з братом Георгієм прибули до Подільської семінарії. Далі лікування на Кавказі, навчання на економічному відділенні вищих курсів у Києві. Зненацька стежка повернула праворуч і заховалась у пшеничному полі. Чоловіка вразив вигляд Арнаутки. Вона була не зеленою, не сонячно-жовтою, не золотистою, не срібно-сивою.
Він тоді так і не придумав, якої барви була нива, але цей образ довго житиме в його серці. Розхиляю колосся, іду, устріч Арнаутка чернява, слава вам, рідні поля, у вечірній тихості слава. Казкові гайки, лісочки, поля раділи цій довожданній стрічі з ним і слали до них польові і лугові квіти, які кланялись, привітно вибігали на узбіччя доріг чи визирали з-під кущиків, із озеречок і річечок підморгували лілеї, про щось мовчало вертаття. Тут виникає ясмин на жовті руки крушини і загукають до тебе: сюди, сюди, ми тебе обіймемо і ржавцями, мокряками, багнами ненатлими. Увійшовши до села, раптом запримітив, що вулицю укрили Петрові батоги. Але йти йдеш не в каску, додому, а каски, каски нема. Ці візії асоціації прийдуть потім згодом. А поки що думка забігає у 1913 рік, коли за розпорядженням Подільської земської управи вивчав народні промисли, а для цього обійшов чимало повітів краю, у тім числі Проскурівський і Летичівський. Що далі? Недовгий житомирський період, потім Галичина, її маленькі містечка і великі міста, де служив у діючій армії, а після демобілізації знову улюблений Кам'янець. Чоловіче добрий, ну а вправди нема, сідайте, підвезу до перехрестя. Перед ним зупинився невеселий віз, запряжений молодою конячиною. Селянин підсунув сінця: сідайте поруч. Помовчав і несподівано плаксивим голосом завів розмову. Ні слова не сказала, забрала дитину і втекла до батьків. Чого тобі не хватало? Чи ж я тебе не любив? Чи ж я тебе не жалів? Глянув на супутника і пояснив: ото тебе щодня мусить долати шлях, щоб хоч трошечки побути із сином. Коли добрався до батьківської хати, сім'я ладналася вечеряти. Шматок хліба не ліз до рота, він не наважувався розпочати важку розмову. Відповідав неуважно на батькові розпитування. Працює в Подільській народній управі, робота сила селена, став аспірантом кафедри історії та економіки. Опісля мати поманила сина до манькера. Витягли свого шитка, співатиму тобі, встигай лишень записувати. Висмикнув записник із внутрішньої кишені, разом із ним випала світлина. Вона проробила в повітрі менуальт і упала до маминих ніг. Мати підняла її і глянула: а на що це ти носиш з собою зінену карточку? Здивувалася і, наштовхнувшись на зніяковілий погляд сина, ухопилася за серце, відчула щось недобре. Він набрав у груди повітря і ніби ступив у вогонь. Мамо, ми вирішили з Зіною побратися. Це ж твоя двоюрідна сестра, непростимий гріх, лишенько, Наталка Прохорівна заплакала. Навчилася в тій Москві, та не того, що треба. Ящірка, ящірка. Гострий погляд синових очей зупинив її. Мати схопилася за останню соломинку. Не буде вам батьківського благословення. Як із цим житимеш? Дорога до Кам'янця була ще важчою, ніж та, що навмисно повільно турнував до батьків. Заспокоював себе спогляданням довколишньої краси. І ще здалеку в одному з сіл побачив пожежу. Коли, захекавшись, прибіг до крайньої хати, що палала, почув від людей на згарищі жахливу звістку. У вогні згоріло молоде подружжя. Горбата бабуня за його спиною прошипіла: оце не забарилася розплата. Розплата за що? Запитав вражений Володя. Як за що? За гріх. Були братом і сестрою вперше.
Ні краплю дощу не гриміло, єдина блискавка, Бог послав з неба гостя, всесильний береже і не спалить невинного, грішні горять у вогні. Зловісна, скоцюрблена баба пильно глянула йому вічі і прорекла, піднявши свій ціпок у гору, «Знебудете, і ніхто й могилок ваших не знайде, ні її, ні твоєї». Після важких щоденних клопотів, суєти, суєт, домашній затишок лікував, був раєм, де правила лада, наводячи лад. А ще безкінечна казка, тисячоліттями створювана його народом. Морський король нагадує мені, і ось тобі сьогодні мій наказ. За вітряком холоне сонце в полі, візьми його і принеси до нас. Брав і ніс. Зінаїда Йосипівна пропадала в школі, він був зайнятий то науковою роботою, то архівними справами. Зате якими щасливими були вечори, міг годинами дивитись на кохану дружину, як на небо, на вогонь, як на воду, шляхетна хода, витончені рухи, загадкова усмішка, таємниче мовчання. Коли прогулювались кам'янецькими вулицями, ловив на собі захопливі чи заздрісні погляди перехожих. Яка красива пара! Народження донечки зробило Володю найщасливішою людиною у світі. Всі негаразди відступали геть, коли відчував тепло донечених долонів. І з приходом новорічних свят казка приходила не тільки до маленької Мирослави, але й до її батьків. Татко наймав візника і трійкою запряжених вороних каталися засніженим кам'янцем. Здебільшого і вечори були зайняті. До ранку у віконці Свідзінських горіла стара потріскана лампа. Там за вікном цукало кінськими копитами, торохкотіло возами та саморобними тачками, шкурбало важкими кирсяками, видзвонювало жіночими туфельками та дріботіло дитячими черевичками. Володимир багато працював, у вільні хвилини декламував домашні курилки Енеїди Котляревського, складав Мирославі веселі віршики, експромти. І хто б міг передбачити, що вже за кілька років ця сімейна ідилія стане спогадом і вичавить з його серця болюче зізнання самому собі. Моя дівчинка в дальньому місці, і ніхто не говорить до мене. Але це станеться згодом, а зараз слід готуватись до переїзду. Порожніє кам'янець, богема поспіхом вибирається хто куди. Важким було прощання з Поділлям. Серце віщувало біду, яка не забарилася. Чужому Харкові було байдуже до молодого подружжя. Чоловік відчував у їхній з Зіною стосунках холод. Вона все більше віддалялась від нього, очевидячки її гнітила їхня невлаштованість, постійне безрозшів'я і відверта бідність. Якось увечері завітав до них поет робітничої рані. «Друже, виручай, позич копійку, друг, ці жінки усього її мало». Володя зауважив, що у тезки тремтять руки. Відчув, як соромно тому просити. Витрушував кишені і в цю мить почув, у квартирі гримнули двері. Зіна пішла. Знайшов її не одразу. Вона стояла біля вітрини магазину, розглядала красиві речі, по її обличчю текли сльози. Лагідно обняв дружину. Хотів пригорнути до себе, щось пояснити, але вона повернулася до нього і розвернула поглядом повним ненависті і осуду. «Я з Мирославою переїжджаю до сестри у Вінницю. Моє рішення не обговорюється». Стало нестерпно тихо в серці. І ця тиша не тішила, а гнітила. Три радості, неодіймані, самотність, труд, мовчання.
Нетривале сімейне щастя повертається щемкими спогадами, віршами. Хотіло захисту, мила богиня, ти зараз увійдеш і на стану фартушок переп'явши, наблизиш до столу люблені руки, що пестощі світу й догоду дарую. Чому ящерка? Чому тоді, коли прийшов за благословенням, мати так назвала свою племінницю? І він пригадав давню розмову з бабусею Подолянкою, яка розповіла старовинну легенду, начебто дівчина, що заволодіє короною чи перснем ящера, який є уособленням нижнього світу, може приворожити до себе будь-якого парубка. Згодом ця легенда трансформується в таке. Під скелею земля спить, де ящерка проживає, що була колись князівною. Ти мене любиш? Питає. Люблю. Віддай мені радість свою. Я віддав. І тепер мене любиш? Люблю. Віддай мені силу свою. Віддав. І ще мене любиш? Люблю. Віддай мені мужність свою. Віддав. Добираючись від Харкова до Вінниці, з'їдав себе поїдом, що колись робив не так, чому людям так важко порозумітися. Цей приїзд до Вінниці для Володимира став пеклом. Зінина сестра і Мирослава наперебій розповідали, що мати покинула хату, і за годину стало відомо, вона кинулася у води Південного Бугу. Візьми мене, Дано, в свої обійми, позбав страждань, заздрості, ненависті, безпорадності в одну мить. Не пора, відповіла вода, донеси свій хрест до кінця, та й викинула її тіло. Якраз тоді чоловік рибалив, та й порятував потопельницю. Був липень 1930-го. Старезні вінницькі липи зацвіли зарання. Купіть квіточки, купіть букетика, звідусіль гукали бабусі Сидупи. Ледь добралася додому, цілковите безсилля. Цього разу її підкосив тиф. Упала в ліжко і одразу почула присутність її. Ти так давно чекала мене. От я і прийшла. Ти готова? Давно, відповіла Зінаїда. Тебе, мою райдугу, розібрано, і розібрано, і поділено. Майбутнє тобою стало, і відступило давнє. Смерть дружини, нехай і колишньої, убила болючий кілок серця. Радість. Ні вечірня зоря, ні ранішня, ні з далеких, ні з близьких долів на мій забутий поріг голосу милого не приведуть. Сонце, уділи мені живущої води, бо моя подруга стала землею. Та виявляється, перед людським горем і сонце безсиле, бо воно зізнається, уже й мені невеликий час красувати. Тепер жовтію, далі чорнію, а тоді умру, і стане тихо-тихо в світі. Радість, радити, рада, зрада. Які тонкі нюанси у сприйнятті значення слова? Як воно слово маніпулює нами? Ось ми радіємо, між нами рада, порада, і раптом зрада. Це тоді, коли тебе не розуміють близькі і рідні. Це коли тебе використовують кохані. Це коли байдуже до тебе тим, хто поруч. Найпростіше – відійти у засвіти. А як же бути тим, хто залишиться по цей бік Всесвіту? Як? Де знайти одвічну радість? Я – обчерканий колом мовчання. Я – глухіше, сумніше горю, я горю, як китайський ліхтарик, забутий на гілці, в старому саду.
Горять із тобою 11 стовпчиків, а тобі нічого не залишається, окрім як день у день, рік у рік, повік біля стовпчиків походжати та співати жалливі пісень, що зграбували тебе. 11 – число хаосу і неповноти, це надмірність у величі чи низості, у просвітленні чи безумстві. Ти не такий, як усі. Ти національний космос. Ти стихія. Ти ж так хочеш дохопитися рукою до гнізда, де блискавка лежить. А все тому, що в полум'ї був сперву віку, і в полум'я вернувся знову. Ти ще не раз вийдеш з вогню, аби повернутися до молодих незайманих і причастити їх чистим вином, ніколи не розгаданих до кінця, кохання, поезії і самого життя кольору Арнаутки.